Місце безпеки, місце заробітку, грошей, а головне – дах над головою, нехай тимчасовий. Слово «шелтер» до Великої війни рідко зустрічалося вжитку. Проте зараз воно означає порятунок для сотень тисяч переселенців. Через Хмельниччину від початку повномасштабного вторгнення Росії проїхало понад 500 000 вибушених переселенців. 75 тисяч залишилися там жити. Наш наступний сюжет із Донаєвецької громади області, де знайшли прихисток пенсіонери та діти багатодітної родини і сім'ї, що чекають на поповнення. Як живуть усі під одним дахом шелтеру, розкажуть наші кореспонденти. Василь Гарін, його дружина та троє дітей до Хмельниччини приїхали з Донбасу. Нині чоловік працює двірником у місті компактного проживання переселенців. Облагоражую, прибираю, тобто дворником. Я 6 місяців, жінка вже 9. Облаштувались, ну нормально, жити можна. У родині очікують на поповнення. Десь місяців 3 вже. Як почуваєтесь? Нічого, хорошо. Головне, щоб було спокійно, як кажуть, не так, як вдома, що тікали. Ірина каже, ставати мамою у гуртожитку не боїться. Тут усі живуть дружньо. Ми здружилися, у нас дуже дружний, у нас етаж, друг другу допомагаємо якось. Як сім'я. Дуже здорова сім'я. У Донаєвецькій громаді нині проживає майже 2000 переселенців. Вони стали приїжджати сюди вже в перші дні Великої війни. Люди похилого віку, родини з дітьми. Діти всі влаштовані в дитячі садочки, в навчальні заклади. Ми сьогодні ведемо супровід їх, тому що розуміємо, що їм трохи складно. Батьки, хто мав бажання, працевлаштовані. Частина працевлаштувалася в наших закладах, тому що в нас багато установ, підприємств. Дехто працевлаштувався в бізнесі. У триповерховій будівлі нині живуть 30 дорослих і 23 дитини. З Донеччини, Запоріжжя, Дніпропетровщини, Херсонщини багато хто привіз домашніх улюбленців. У вільний час жінки плетуть маскувальні сітки. Спочатку було важко, а потім вже набили руку, то вже і швидше, і краще виходить. Ірина Нещуток знає, як потрібна допомога нашим бійцям на фронті. Її чоловік воює під Бахмутом, а вона з 5-річним сином і родичами чоловіка переїхали сюди з Херсонщини. Були обстріли, дитина почала вже заїкатися, і за цього ми виїхали, бо вже не було невозможно там було сидіти. А тут допомогли йому? Тут і психологи були, і он поле тут тиха обстановка, і он і дітки розігрався, і ну тут перестав, слава Богу, заїкатися. Переселенці живуть у гуртожитку безоплатно, вирощують городину, вигодовують гусей та курей. Вже навесні вони працюватимуть у теплиці, яку місцева громада обладнала за кошти благодійників. Що вирощуватимуть, уже знають. А вони? Херсонські? Ти скучила за ними? А ще що? Помідори, огірки і диню. Тим часом на третьому поверсі будівлі у розпалі капітальний ремонт. Тут будують кімнати для багатодітних родин, а також кухні та санвузли. За кошти міського бюджету і за кошти благодійників було закуплено, завезено сюди холодильники, морозильні камери, стиральні машини, душові кабіни, пральні машини, ну, для облаштування, щоб людям було проживати тут комфортно. Є в нас ще одна будівля велика, прекрасна, яка також десь за 2 тижні закінчується ремонт. І маємо ще 3 будівлі дитячих садочків, які також облаштовані всім необхідним для того, щоб ми прийняли туди чи поселили туди людей. Нові мешканці Донаєвецької громади кажуть, головне, що тут вони у безпеці. Даниїл позбувся тривожних снів і з нетерпінням чекає на повернення батька. Він нині на фронті. Татусю, привіт, я тебе люблю. А мати семи дітей Наталія з Херсонщини закликає земляків не зволікати з евакуацією і якнайшвидше рятувати дітей. Просто їдьте. Тяжко їхати все, але життя зараз найдорожче. Буде перемога, буде мир. З вірою у перемогу. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.